Хай ця свята вода також очищує наші домівки, щоб в наших домівках панувала любов, мир, доброта і злагода. Бажаю вам благословенного свята. Хай Господь береже вас. Хай Господь завжди буде з вами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Після служби священник посвятив воду. Далі з'явилися бажаючі скупатися і очиститися духовно. Вінничанка Людмила на свято водохреща занурюється вдруге. Вдруге набагато легше, набагато простіше, ніж вперше. Надзвичайно легко після цього, надзвичайно спокійно і взагалі емоції перевершують. Вінничанин Богдан запевняє, після того, як почав на водохреща широко купатися в ополонці, перестав хворіти. Враження супер, погода, звісно, не така, але це вже мій, що я не помиляюсь, 8-й рік купання. Тобто враження супер, після цього ще не було ні одного року, щоб я хворів. Тобто це класно і всім бажаю. Просто нереальні враження, Господи, я не знаю, на що мені це треба було, але відчуття просто нереальні. Ой, Господи, Боже, попускає трошки. Ні, не перший, але таке кожен рік як перший. У Хмельницькому на Південному Бузі облаштували 5 місць для купання. Тут самого ранку чергують медики, пожежники і рятувальники. Лікар-реаніматолог Хмельницької міської лікарні Денис Курчук каже, попередні 2 роки нещасних випадків під час купання на водохреща не було. Ми чергуємо з 10 ранку до 10 вечора для забезпечення жителів Хмельницького медичної допомоги у разі небезпеки для їхнього життя. І за цих 2 роки, як таких екстремальних випадків не було, зверталися зазвичай тільки з банальними випадками, типу пониження артеріального тиску або підвищення, також головні болі, нічого складного. Фахівець групи реагування Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Андрій Мельничук розповідає, рятувальники чергуватимуть до закінчення заходу. Здійснюємо чергування з вчорашнього дня, з 6-ї години вечора, і сьогодні ми здійснювали чергування вже з самого ранку і будемо до закінчення заходів. Залучено 13 чоловік особового складу, 2 одиниці пожежної техніки, розгорнута польова кухня в нас, де люди можуть випити гарячого чаю. Андрій Мельничук рекомендує знаходитися у воді не більше хвилини. Задля безпечного купання це ні в якому разі не купатися в стані алкогольного сп'яніння, купатись в воді, знаходитись не більше 1 хвилини, занурюватись бажано по шию, не мочивши голови, і після купання витертись теплим рушником і одягнути сухий теплий одяг. Ну і бажано зігрітись, випивши там склянку чаю. Андрій Гумений, Олександр Горшевський, новини на Суспільному, Хмельницький.